Головний храм християнського світу, храм гробу Господнього в Єрусалимі зачинили на карантин щонайменше на тиждень. Що вже й казати про міські храми у Дніпрі. Режим карантину впровадили скрізь. На час ізоляції Українська греко-католицька церква звільнила вірян від обов'язку фізичної присутності на літургії. Недільні служби у храмах проводять онлайн. Двері церкви завжди відкриті для прихожан, але сьогодні церква – це є ваш дім, ваша домівка. І хто хоче з'єднатися з Богом вдома, в молитві, це буде найкраще ваше служіння. Всі молимося вдома, бо маємо таку можливість транслювати через інтернет богослужіння. І до церкви практично ніхто з парафіян не прийшов. Представники іудейської релігійної громади категоричні. Синагога не працює у карантин. Усі заходи скасовані. Молитися вдома. Синагога не будет работать вообще. Молитвы будут проходить и проходят уже практически неделю дома. Об этом опубликовано на сайте еврейской общины. Выходят регулярно обращения. Безусловно, вот сейчас у нас идет целый цикл о том, как подготовиться к проведению праздника Песах в условиях домашних, в условиях карантина, в необычных условиях. Как сейчас реализуется маца. Как проходят молитвы, синагога просто не работает, коллективные богослужения не проводятся, каждый человек молится у себя дома, и в том числе есть обращение раввина Шмуэля Каменецкого, где он объясняет, что это наиболее правильный способ, человек, который сейчас защищает свою жизнь, жизнь своей семьи, жизнь близких, жизнь пожилых родственников, и старается при этом не заразиться сам и не заразить никого, он совершает то, что требует Всевышний. В Исламському культурному центрі Дніпра повідомили, мечеть вже як два тижні на карантині. Всі намази рекомендують робити дома. Пандемія – поважна причина не приходити в молитовний дім. Мечеть безпосередньо не працює як мечеть для ритуалів, для здійснення ритуалів мусульман у повному обсязі вже два тижні. Тобто у нас вже третя джума молитва не проводиться. Тобто це масові заходи, які пов'язані з колективними молитвами і так далі. І ми підтримуємо державу в таких заходах, ну, щоб люди були здорові, для того, щоб не хворіли і так далі. Тобто ми за. А по-друге, це наші релігійні норми, які забороняють людям розносити хворобу. Православні церкви на час карантину не зачинили, втім наголошують, гігієною нехтувати не варто. Великі богослужіння будуть проводити індивідуально. Не можна закривати храми під час епідемії. Це однозначно, що закриті лікарні, тому що саме на вірі, саме на молитві ми віримо, що Господь допоможе нам і в цей час такого великого випробування. Що стосується загальних богослужінь, це якісь великі молебні, чи загальні соборування, ми переводимо це на індивідуальні богослужіння. Стас Коновалов, Дмитро Большак, новини 9 каналу.